Наступного року ми продовжуємо нашу передачу «Тематична мова про мову». Я запрошую всіх, хто тут є, долучаємося до цієї передачі, яка підтримує державну українську мову в нашій області України. Друге, наступний рік оголошено року Івана Франка. Ми теж вводимо таку півдерубрику, тому теж тут Франко, як ревнивий поклонник української мови, нам допоможе зберегти українську мову в нашій державі.